Якось на одному полі у пшениці чи то в житі завелися паразити. Спохватилась господиня, як їм дати раду, чим же вивести з городу клятих колорадів. А сусідка з-за паркану посміхається. Вона хитра, не зізнається чесному народу, що жуки з її городу. Та скажіть мені на милість, є ж на світі справедливість. Хто сусідам шле напасті, сам від того може впасти. Мораль казки устав, кзот, не лізь у чужий город.